Запобігти біді та убезпечити близьких. В Миколаєві відбувся черговий інформаційний рейд серед населення в Інгульському районі. В ході нього співробітники різних відомств відвідали громадян. Зокрема, перевагу надали літнім та самотнім людям, як найбільш вразливим. Їм нагадали про правила поводження з пічним опаленням, з поводженням з електромережею. Нагадали їм статистику виникнення пожеж в Миколаївській області, а саме початку року виникло 62 пожежі, з них 48 в житловому секторі і 17 яких було через пічне опалення. Загинуло на таких пожежах 4 особи. ДСНСівці працювали спільно з представниками Національної поліції та соціальними працівниками. Вони консультували громадян із фахових питань. Як вберегтися від шахрайства, щоб не передавати свої власні дані, дані банківських карточок, куди звертатися у разі допомоги. А також про форми домашнього насильства, знову ж таки, щоб попередити такі явища і щоб телефонували на лінію 102 у випадках допомоги. Для інформування людей фахівці ДСНС використовували листівки та всеукраїнську профільну газету «Палаючі новини», яка висвітлює теми змінної безпеки та містить правила, як убезпечити себе. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».